Податок на землю – це місцевий податок, розмір якого визначають органи місцевого самоврядування, зокрема міські, районні та селищні ради, а також ради об'єднаних територіальних громад. Попри це, максимальний розмір ставок визначений податковим кодексом. Розмір ставки оприлюднюють до 15 липня. Оподаткуванню підлягають як ділянки, що перебувають у власності, так і ті, що в оренді. Податок нараховується на земельні ділянки, які знаходяться як на праві власності у таких осіб, так і у праві користування, в тому числі оренди. Тобто об'єктом оподаткування є всі земельні ділянки, якими платник податку користується, володіє. Податковим кодексом визначено перелік осіб, які можуть не сплачувати податок за землю, а можуть скористатися податковою пільгою. Така пільга надається в межах конкретно визначеної площі такої земельної ділянки. Ну, до прикладу, земельну ділянку, земельний податок не сплачують пенсіонери за віком. Знов-таки, площа має не перевищувати 2 гектарів. Земельний податок не сплачують особи, які мають 3 і більше дітей. Є ще декілька пільговиків, які не сплачують, це і учасники бойових дій, це учасники Чорнобильської АЕС. Повідомлення рішення платникам податків вручають до 1 липня. З того часу вони мають 30 днів для сплати. За відсутності квитанції на платника накладається штраф. Що стосується відповідальності платників земельного податку, слід зазначити, що оскільки нарахування податку відноситься до компетенції контролюючих органів, відповідальність за нарахування такого податку громадяни не несуть. Разом з тим, в разі несвоєчасної сплати земельного податку, громадяни за затримку до 30 днів календарних визначеного узгодженого зобов'язання по земельному податку сплачують штрафну санкцію в розмірі 10% від суми недоплати, при затримці більше 30 календарних днів в розмірі 20% суми недоплати.